дії загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 вивченням іноземних мов. Аплодуйте, це ж ваші досягнення. Завдання завжди досить важкі, бо вони нестандартні. Якщо на Олімпіаді зазвичай перевіряють просто орфографію і знання граматичних правил, ну і, звичайно, твори, то тут більше зосереджують увагу на фразеології, на ідіомах, на найбільш поширених помилках, на виправленні росіянізмів і так далі. Тобто завдання досить нестандартні і через те можуть бути трохи складніші. Мені подобається не тільки українська мова, я б сказав, я звертаю увагу на хімію і біологію. Окрім цього, але мені здається, навіть вчений мусить знати українську мову для того, щоб грамотно писати статті. Так що вона обов'язкова для всіх. Всі відповіді, всі завдання, всі зошити будуть зібрані в конверт, заклеєні і відправлені на перевірку. Були районні, обласні етапи і переможці власне обласних районних обласного етапу вийшли у фінал і беруть участь. І вже за підсумками перевірки у Києві будуть відомі результати.